Миколаївський клуб директорів продовжує свою роботу. Які питання обговорили на черговому засіданні – далі у відеоматеріалі. Нещодавно Миколаївський клуб директорів увійшов до греману Української торгово-промислової палати, тож далі вирішили працювати у тому ж напрямку. Головне питання на засіданні – налагодження нових коопераційних зв'язків та ознайомлення громадського бізнесу з підприємницьким потенціалом Миколаївщини. У першу чергу ми написали письмо, где поставили в известность, что в нашем клубе есть интересные предприятия производственные, и мы предлагаем экскурсию на эти предприятия. Программа у нас уже отработана достаточно успешно с другими делегациями иностранными. Во-вторых, мы будем ходатайствовать о встрече с городским головой. Таке знайомство – перший крок для подальшої співпраці та налагодження експорту та імпорту між Миколаєвом і європейськими країнами. Також у планах клубу директорів – знову відвідати одеських колег. Одно из первых моментов, которое мы всегда ставим на первое место, это когда делимся опытом. И такая большая, достаточно известная компания в Украине, и пообщаться с управляющими или собственниками этой компании, и послушать то, с чего они начинали, как к чему они пришли, я думаю, для меня будет очень интересно. Готувалися на засіданні до поїздки у Харків, зокрема до зустрічі з місцевим підприємцем, який є співвласником 18 компаній. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.